Щиро сердечно вітаю всіх вас із світлим і красивим святом, з Днем Знань. Я вітаю наших першокурсників із вступом до одного з найкращих медичних вищих навчальних закладів України, до Буковинського державного медичного університету. Ви витримали нелегкі випробування, адже цей рік був особливий для вступу в медичні виші. Вам потрібно було набрати спочатку максимальні бали по результатам ЗДО, не менше ніж 150, витримати конкурсну ситуацію. І сьогодні ви присутні в цій чудовій пошатній залі. І після прийняття клятви студента ви дійсно станете повноцінними студентами університету. Вибір професії – це велика відповідальність. Відповідальність перед батьками, перед суспільством та найголовніше – це ж перед самим собою. Відповідальність перед собою, мабуть, найважливіша. І полягає вона в тому, щоб обрати саме свій шлях і ним іти. Бо тільки сама людина може побачити, до чого в неї більший хист, до чого вона відчуває своє покликання. І ми вас вітаємо, що ви пішли за своїм покликанням душі та обрали її величність медицину.